Вітаю вас в ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні будемо трішки більше розбиратися у питаннях медицини. А допоможе нам у цьому пані Вікторія Лані, це головний лікар комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Мукачівського району Мукачівської районної ради». Також це голова громадської організації медичних працівників Мукачівського району і заступник голови обласної громадської організації «При ОДА». Доброго дня! Доброго дня. Будемо з вами трошечки детальніше сьогодні розглядати медичну реформу і, зокрема, як це все відбувається в Мукачівському районі. Будемо порівнювати трошки до реформи часи і вже під час реформи, а ви, як фахівець, я думаю, нам у цьому найкраще допоможете. Буду намагатися відповідати вам на питання. Так, дивіться, давайте спочатку розглянемо з вами мережу закладів охорони здоров'я Мукачівського району. Наскільки вона взагалі збережена наразі, на цьому етапі? Дуже гарне питання, і воно є надзвичайно доречне на сьогоднішній день, тому що можна навіть і так сказати, що ми зараз переживаємо історичний момент, коли мережа закладів охорони здоров'я Мукачівського району йде вже в історію, та, яка вона є, станом на сьогоднішній день, станом, яка вона була на 1 січня 2020 року, і це вже все буде йти в громади після виборів. Я хочу сказати, що заклади охорони здоров'я Мукачівського району, їх налічувалося до 1 січня 2020 року. Це було 72 заклади охорони здоров'я в районі, які виконували функцію надання первинної, першої невідкладної і спеціалізованої на першому рівні допомоги. У Мукачівському районі були і амбулаторії, і лікарні, і ФАПи, і зовсім недавно був відкритий медичний пункт для обслуговування гірського населеного пункту, це в Герцівцях. Це останній заклад, який був нами відкритий. Чи збережена мережа? Так. Вдалося зберегти всю мережу закладів охорони здоров'я Мукачівського району в тих населених пунктах, де вони, власне, представляли охорону здоров'я на першому рівні. Єдине, трошки прийшли зміни, і це було зв'язано із недофінансуванням закладів охорони здоров'я, причому значним недофінансуванням. Це три лікарні дільничні були переведені в амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Нам не вдалося зберегти ці дільничні лікарні на тому рівні, на якому вони були. Причина єдина – відсутність фінансування. Прийшлося проводити діалоги, зустрічі, розмови із сільськими і селищними головами, із владою району і прийняти таке рішення, можливо, непопулярне, призупинити діяльність цих дільничних лікарень і тільки відкрити три амбулаторії, які свою функцію виконують. Але в цих амбулаторіях і по ліцензії, і по акредитації збережена робота як і лабораторних закладів, так і акушер-гінекологів, і так і рентгенологічних кабінетів, які мають теж ліцензію від західного регіону і акредитовані. Так що цю функцію ми всю зберегли. Тому я їй сказала слово «спеціалізована» на першому рівні, тому що така мережа, яка є у нас, із цими відповідними функціями, які виконуються, то на первинці Закарпаття, я не знаю, можливо, ми єдині, які мають і гінекологів, і рентгенологів, і все функціонує законно з відповідними документами і дозволами Національної служби здоров'я. Все інше залишилося амбулаторіями і залишилося ФАПами. Якраз питання збереження всіх ФАПів на території Мукачівського району – це непросте питання, тому що як ми ввійшли вже в стосунки з Національною службою здоров'я, в договори і в ліцензію, то питання утримання фельдшерсько-акушерських пунктів – це дуже серйозна тема. І знову ж має велике значення фінансування. Через НСЗУ, щоб ці заклади функціонували в тих населених пунктах, де вони знаходилися, власне, як ФАП, а не медичний пункт по обслуговуванню населеного пункту із чергуванням або приходом медичного працівника, як медсестри або лікаря, в певні години, в певні дні тижня. Ми залишили функціонувати заклади так, як вони є. Це
дуже серйозна фінансова нагрузка на центр, але нашим колективом було прийнято рішення зборами відкритими трудового колектива, коли ми вже входили в систему НСЗУ, де ми вирішували питання і оплати праці, який буде оклад медичних працівників, і як будуть функціонувати заклади, і чи ми залишаємо це все. Це значить, іде нагрузка на ті кошти, які ми отримуємо від НСЗУ, за ті декларації, які ми маємо в районі. А це, власне, треба думати і на цілий рік розподілити все так, щоб в першу чергу зарплата з нарахуваннями була в повному обсязі виплачена і однозначно, і очевидно, з певними і збільшеннями до оплати заробітної плати. Ну а як же ж тоді, який смисл цю реформу робити, заключати договір з НСЗУ і залишитися на тому рівні, на якому ти був, і, вибачте, плакати, що ми недофінансовані. Ну, про так, це звичайно. Дуже треба серйозно думати і думати так, щоб люди, по крайній мірі, хоча б частково були задоволені тою реформою, яка ведеться, і мали роботу. Мали зарплату, ви розумієте, але сталося так, як сталося, і ми є в договорі, у нас та кількість декларацій, яка заключена була в Мукачівському районі з населенням і Мукачівського району, і в тому числі частково і міста Мукачева, угу. і інших районних, прилеглих до Мукачівського району. Точно так же і наші хворі пішли в інші установи і заклади – це абсолютно демократично і право кожного громадянина бути на декларації, у кого він хоче, і на протязі року міняти собі лікаря. Ну, так прийнято. Наші декларації дозволили нам з нашим фінансуванням утримати ту мережу, яка є, забезпечувати всім необхідним. Ну і починаючи з 18-го року, з 19-го року, 18-19 рік, підняти заробітну плату на 16-18-20% для медичного складу працівників. Без сумніву, є лідери, які собі своїм трудом, авторитетом заробили заробітну плату і отримують на руки вище 18 тисяч. Ого! Є лідери такі в районі, їх немало. Я не хочу називати цифри, тому що сьогодні не це важливо. Головне те, що воно є в районі. Є і аутсайдери, без сумніву. Є і ті, які, на жаль, не пройнялися і не прочувствували. Пройшла, іде реформа, буде реформа, заробітна плата та, яка була. Ну, можливі якісь нарахування, 30% за складність, напруженість в роботі. Все. Але, знаєте, все рівно хотілося б більше, щоб люди заробляли, і щоб люди медики. Мали бажання працювати, особливо зараз, у такий непростий період коронавірусу, де медичні працівники не покладає рук, працюють, не покладає рук. А якось первинка обійдена НСЗУ, обійдена МОЗом, в тому плані, що фінансують тільки другий, третій рівень, лабораторні центри, все. Якби первинка не переймається лікуванням коронавірусних хворих, це неправда, тому що та кількість хворих, яка є на території Мукачівського району, ті, які йдуть під наглядом медичних працівників, які в режимі телефону, а інколи і не телефону, а в прямому контакті з хворим, тому що ну, все передбачити і заборонити неможливо. І в такому режимі і медики, і громадяни живуть, що з березня місяця вони практично простого повного доступу в заклади охорони здоров'я України не мають, бо карантинні умови, обмежені умови. Люди це не розуміють, їм це не подобається. Хворий привик прийти на огляд, зробити аналізи, зробити кардіограму, просто поспілкуватися вживу з лікарем. Зараз це досить обмежено. Тому медичні працівники, які в районі працюють, ви знаєте, вони відпрацьовують 100% ту роботу, яку виконують, і коронавірусних хворих лікувати дома. І без ускладнень відпустити людину на роботу – це має велике значення, тому що лічити вдома, лічити в стаціонарі – це ціни зовсім інші, і забезпечення медикаментами, і, не дай Бог, уже апаратними методами лікування. Тому на День медичного працівника ті медичні працівники, які безпосередньо займалися лікуванням коронавірусних хворих, не дивлячись на те, що НСЗУ не фінансувало цей проєкт на первинці, і де я не зверталася, на яких я, як кажуть, на площадках не виступала, на це поки що відповіді і реакції нема. Поки що. Ну, можливо, щось будуть думати в майбутньому. Ми з наших коштів центра пропреміювали тих медичних працівників,
які займалися лікуванням, успішним лікуванням коронавірусних хворих на першому рівні, без ускладнень, відпустили людей на роботу, які були без симптомів, можливо, легкі симптоми, можливо, навіть і середньої важкості. І такі були на рівні. Ну, відповідальність дуже велика. Дуже. Ну, це само собою. Але і показники непогані по району, в тому плані, що і скільки пролікованих, і скільки, як то кажуть, пішли на роботу із контактних, ну, теж непогані цифри, однозначно. Знаєте, я нещодавно робила сюжет саме про реформу медичну, так. І знайшла дані, що наше населення, 60% населення, погоджується на цю реформу, кажуть, що вона дуже класна, все, але потрібно трішечки як пригальмувати, що дуже швидкими темпами це все, так, розвивається. Щоб люди до цього звикли, так. Але нам і помішав коронавірус. В тому плані, що зараз весь акцент на ці процедури лікування, збереження життя, здоров'я нації. Тут же ж і питання всі вакцинації інших хвороб, і прийде грип, а далі як, і боротьба із тим же коклюшом, і з тою же дифтерією, і з тою же корію. А що ж робити? Це ж теж треба приводити у порядок, діток прививати. Воно ж все не припинилося, ну, звичайно. Ні, ми не припиняли, МОЗ не припиняв цю процедуру, але воно є дуже відповідально. На кожному робочому місці лікар, або педіатр, або сімейний приймає особисто рішення по тому чи іншому випадку. Люди правильно говорять, люди прочувствували реформу. У нас на сьогоднішній день, ну, враховуючи те, що з 1 січня 6 закладів охорони здоров'я прийшло в Мукачівську ОТГ, не гірші заклади, я вам скажу, дві великі амбулаторії, чому не гірші? Вони за собою забрали декларованих хворих, а це не много, не мало для центра 3,5 мільйона. Ого. Ви розумієте, це недостача цих 3,5 мільйона, треба було цю, як то кажуть, дірку в бюджеті восполнити подальшим декларуванням населення, яке в районі ще було не задекларовано, активно працювати, щоб ми мали ті кошти, які ми мали, і могли працювати в тому режимі, в якому ми працювали, тобто забезпечити необхідним і заплатити зарплату з нарахуваннями. Ну, знаєте, це не просто. Ну, і потім поняття «людський фактор». Все-таки колеги пішли, з якими ми працювали стільки років, попрощалися на Новий рік, побажали їм щастя і удачі, і щоб їм було краще, ніж з нами. Але це час покаже, ви розумієте, реформа вся, вона ще не закінчена, і коли вже це буде по факту, то ми будемо бачити результати, тоді будемо говорити, що добре, що погане. А люди правильно говорять, 67 тисяч населення, більше ніж 67 тисяч населення району, враховуючи те, що 6 закладів з населенням відповідним перейшли у Мукачівську ОТГ, проценти у нас, ну, непогані, можливо, одні з кращих в області, і фінансування продовжується так, як воно і має продовжуватися, щомісячно ми отримуємо відповідні кошти, ну і ми використовуємо то, що треба для медиків району, то, що необхідно по статтям, працюємо. Ну, в принципі, 6 закладів пішло, зараз в ОТГ це вже буде йти інша ситуація у виборах у жовтні, воно вже буде йти в інші ОТГ. Будуть формуватися заклади, які будуть переходити в інші ОТГ. І знову вже ще 7 закладів охорони здоров'я буде переходити в Мукачівську ОТГ. Таким чином, 13 закладів охорони здоров'я будуть знаходитися в Мукачівській ОТГ з прекрасним потенціалом потужним медичних кадрів з вищою першою категорією, з молодими спеціалістами. Ну, я вам хочу сказати, що і переход в ОТГ тих закладів, які йдуть, у мене там є і люди, які мають другу вищу освіту, які вчилися в центрі разом зі мною, здобували другу вищу освіту економічну, магістра економіки. Ви розумієте, ми даємо дуже серйозний потенціал, серйозні кадри. Забезпечені всі заклади медичними працівниками, але це вже інша історія, це вже буде історія не нашого центру, це вже буде історія ОТГ. Ну, як так. Вони спрацюють, як вони будуть зберігати, насичувати іншими кадрами заклади охорони здоров'я, чи будуть зберігати то, що є, чи будуть щось скорочувати, чи будуть щось розвивати і додавати. Все-таки Мукачівський район – це 88 населених пунктів, один із самих більших районів в області. І в свій час, навіть в ті кращі часи, коли фінансувалося краще охорона здоров'я,
то тільки 72 було забезпечення, 71. Значить, уявіть собі, скільки ще закладів, скільки населених пунктів було без закладів охорони здоров'я. Ну, це тема дуже серйозна. Ну, звичайно, але про плани в Мукачівській ОТГ ми можемо лише поки не що не тільки Мукачівська ОТГ, а й інші ОТГ, які будуть сформовані. Я надіюся, що в них можливості будуть такі, що вони будуть розвивати подальше, потужно розвивати охорону здоров'я Мукачівського, я би так хотіла. Мукачівського району. Це би було класно. Це тоді реформа, яка дійсно дає надзвичайно позитивні рухи. Знаєте, не так то просто, якщо в населеному пункті немає медичного закладу. У нас навіть стояло питання, що, можливо, ми один із закладів ФАПів переводимо в медичний пункт, і ви знаєте, ми за місяць думку поміняли, тому що то стільки дзвонків і розмови, і приходили, і просили, що ви знаєте, ми не хочемо, щоб у закладі було тільки двічі в тиждень медичний працівник оглядав. Ми хочемо, щоб наш медичний працівник був з нами кожен робочий день. Ну, звичайно. Ну, ще й в суботу і неділю, без сумніву. Ну, але в нас чергування і на суботу, і на неділю, на неділю визначені, та це одна із умов НСЗУ у роботі, і чергові на вихідні дні. Так, так є. Дивіться, до нашої редакції вже зверталися неодноразово про тему, я думаю, і ви знаєте, і всі наші глядачі, про закриття гінекологічного відділення Мукачівської ЦРЛ. Дуже болюче питання для жінок. І дуже цікаво, що як до цього часу здійснювалося лікування взагалі у ЦРЛ, і як це все відбувається зараз? І чи взагалі доцільно, недоцільно закривати це відділення? Знаєте, я скажу ще одну таку фразу про мережу. Ми із 5 ФАПів в свій час до 10-го року відкрили амбулаторії загальної практики сімейної медицини. З ФАПів перевели в амбулаторії 5 закладів охорони здоров'я. Тобто це реформа, да? Це позитив, тому що різниця є ніж ФАП у селі чи амбулаторія. Далі, зараз ця реформа, яка йде, і вона не завершена, тому що перший рівень України, а це є потужна ділянка роботи охорони здоров'я, це є фактично, це є флагман охорони здоров'я, це є фундамент медицини, це 70, можливо, 80% медицини України, це є первинка. Вона спрацювала, вона зробила реформу, вона збереглася. Наскільки скоротилися заклади і наскільки переформатувалися заклади з одного виду в другий, я не володію інформацією однозначно по Україні, але те, що на Закарпатті, в принципі, мережа збережена, це знаєте, це велика честь і медична, і влади, і населення. Ви розумієте, це і тому люди говорять. 60% ви кажете? Так. 60% кажуть, що їм подобається ця реформа. Ми побачимо з вами, скільки відсотків скаже, чи сподобалася, чи не сподобалася реформа другого і третього рівня. Це надзвичайно відповідальна тема, тому що закладів охорони другого рівня на Україні є небагато. На Закарпатті, мені здається, я не знаю, скільки, 5 чи 7 закладів охорони здоров'я, це ті, які виконують функцію районних, міських, центральних районних лікарень, власне, другий рівень, де працюють уже спеціалізована медична допомога з різними спеціалістами різного рівня. Мені задали непросте питання, воно для мене є непросте, тому що я маю якесь відношення до цієї структури. Місто Мукачево, район мене знає, і лукавити я не маю права. Чесно говоря, я трошки опанувала себе відповісти на це запитання. Я скажу вам, як фахівець охорони здоров'я, як менеджер охорони здоров'я, як керівник уже в районі з 18-річним досвідом роботи, і як керівник, який прийшов з Мукачівської ЦРЛ і залишив службу гастроентерології в Мукачівській ЦРЛ, першу, одну із перших, яка була відкрита в Закарпатській області. Для мене це є непроста тема в тому плані, що другий рівень надання медичної допомоги буде виконувати в певних лікарнях функцію опорних лікарень. І ці функція опорних лікарень, вона має мати свій перелік закладів, структурних підрозділів і фахівців того рівня, який має давати в повному обсязі медичну допомогу другого рівня. Високоспеціалізована допомога третього рівня, ці заклади теж будуть і проходять, і вже будуть проходити непросту реформу, в яким теж треба буде прийняти правильне рішення. Ліжковий фонд, кадровий потенціал –
рівень надання медичної допомоги в тому чи іншому обласному закладі, власне, в Закарпатській області, в нашому місті, Ужгороді. І ті філіали заклади, тому що у нас обласна дитяча лікарня в місті Мукачеві знаходиться, то що є заклади і по інших містах. Дуже треба буде приймати правильне, зважене рішення. І так, як я вам сказала, на першому рівні ті зміни, які у нас проходили, у нас все запротокольовано в тому плані, що розмова велася з владою, з депутатським корпусом, відповідальними людьми і по населених пунктах, так і з депутатами сільських і селищних рад, сільськими головами, голова ради, голова адміністрації. Не тому, що ми прикривалися цими фаміліями, ні. Це думка фахівців, можновладців. Це будемо робити чи це робити? Що краще – закрити, скоротити, звільнити? Ви знаєте, реформу можна назвати по-різному. Оптимізація, скорочення, реформування, закриття. А до чого це приведе? Чітко по гінекологічному відділенню, щоб не углублятися тему як фахівець, який досконало вивчив цю ситуацію, досконало вивчив цю інформацію, і я маю інформацію, і звернення громадян, і в інтернеті, і фахівці обласного рівня, які дзвонять, і мені особисто, керівники, безпосередньо людині, яка за це відповідає, за цю службу, моєму чоловіку. Ви розумієте, люди шоковані, як може бути закрите гінекологічне відділення в такому місті, де ОТГ буде мати вже більше 100 тисяч населення, і в тому числі більше половини населення жіночого. А як це буде? Так, можна сказати словами пана Мешка, що це неправда, що це буде все в хірургії, і хірургію розширять, і там будуть надавати додаткові послуги гінекологічного напрямку. У мене одне запитання, а для чого це робити? Я керівник районного рівня, де проходила реформа, і для мене чітко є визначені заклади охорони здоров'я Мукачівського району рентабельні і нерентабельні. Так якщо це структура рентабельна, то чого ви здорову гілку цвітущу ріжете? Для чого? Яку ви переслідуєте ціль? Ну, знає тільки він один, він це не все озвучить, але він це потім пізніше покаже. Однозначно. Це його право як керівника робити реформу. А у мене запитання, до речі, як громадського діяча, як жінки, яка відповідає за гендерну рівність і за реформи в області, у громадській раді області, при обласній державній адміністрації. Яку ви ціль переслідуєте, шановний? Що ви хочете зробити з тим, що ви закриваєте цю структуру? Надання медичної допомоги, кваліфікованої, спеціалізованої, на рівні Мукачівської ЦРЛ, в майбутньому, якщо це опорна лікарня. Ну, в цій лікарні не тільки це відділення переводять кудись, в цій лікарні і многі інші відділення вже призупинили діяльність або їх скоротили. Правильно чи ні, це покаже час, але за цими скороченнями і призупинення діяльності стоять люди, медики, лікарі, медсестри, яким рік-два до пенсії, які в пенсії, фахівці. Адже ми прекрасно знаємо, що лікар працює, як то кажуть, до останнього дня, має повне право. Чому? Тому що є дефіцит кадрів і молоді кадри треба вчити, так як і мені, керівнику того рівня, на якому я є, і з тим стажем роботи, досвідом, моїми роками, йому запропонувати або їм, молодим фахівцям, які йдуть зараз до влади. Дуже багато молодих людей прийшло працювати, вони вчаться, але вони вчаться біля старших лікарів. І це правильно. До чого це приведе? Так, в хірургії надавати медичну допомогу гінекологічного напрямку. Я задаю питання. А стандарти надання медичної допомоги, протоколи якості, які надаються медичної допомоги, у вас це є погоджено з МОЗом, з НСЗУ, що хірургія буде надавати стандарт медичної допомоги гінекологічному хворому? Як? Хірурги – це є спеціалісти того напрямку і того класу роботи, які зберігають здоров'я людини і щось оперуючи, можливо, щось удаляють. Ну, по тій чи іншій причині. Ну, удаляють або покращують ситуації внутрішніх органів по тій чи іншій причині, якщо поступає ургентний хворий. Гінекологія – це збереження. Це вже
не на фаховому рівні, це зрозуміло. Збереження чого? Життя і здоров'я кого? Жінки. Кого? Дитини. Хто поступає в гінекологічне відділення? Крім багатьох діагнозів, які вони лікують на Україні, гінекологічні служби. До речі, це єдине відділення, яке закривається на Україні. І оп'ять мотив, що таке є на Україні, що гінекології в хірургіях, я зразу апелюю. Тільки в спецзакладах МВД і СБУ, це є гінекології, які тільки оперують і не лікують амбулаторних хворих. Щоб просто в коментарі потім не іскажалися і говорилися, що Вікторія Юрівна сказала неправду на екрані. Вікторія Юрівна готова це сказати і на Біблії, якщо треба. Як жінка. Просто як жінка. Ви розумієте, чисто емоційно, іти до гінеколога на огляд непросто. Лігати у відділення гінекологічне жінці, ну дуже непросто. Ну це є нюанси, чисто, як то кажуть, релігійні вподобання жінок. Релігійність в ситуації. А де будуть лікуватися жінки-монашки? У нас є стільки монастирів. Вони і так, бідні, попадають в стаціонар в важких, серйозних станах в зв'язку з тим, що у них важка робота фізична, ну і нюанси інші, які стосуються їхнього життя. Ви розумієте, як вони попадуть? Що в хірургії вони будуть робити? Ні. Попадуть? Думаю, що ні. Ну, важко це передбачити. Я, як жінка, іду на огляд до лікаря цього напрямку. Можна сказати, мені повезло, бо в мене чоловік гінеколог. Але я не буду вам зараз говорити, скільки разів я за своє супружеське життя була у гінеколога на огляді. Хоча це не можна говорити, треба казати, да, я жінка, пропагандую здоровий спосіб життя, боремося з раннім проявом раку, щорічно на огляді. Ні, це неправда. Тому таке відділення, яке зберігає здорову націю, значить, таке відділення, яке лікує жіночок з кровотечами, як це буде в хірургії? Ми всі прекрасно знаємо, медики, керівники медичної галузі, що жінка, навіть якщо 3 дні вагітна, і не дай Бог з нею щось станеться і вона загине, це є материнська смертність. А це є рейтинговий показник уже керівника влади на місцевому рівні. До цього хірургія готова? Ні. Тоді який смисл рентабельної структури переводити на роботу хірургії? Для чого? Якщо розвивати структуру, можна безпосередньо в себе на місці. І та ж лапароскопія, яка функціонувала, до речі, до грудня 2014 року. Але апарат має свою функцію старіння і поломки, які треба замінити деталі. Та ж гістероскопія, яка має право на існування в цій структурі, вона працює і буде працювати. Тоді де будуть гінекологічні хворі нашого регіону лікуватися? У якому місті? В Ужгород? Так. Амбулаторні хворі на рівні сімейних лікарів? Ні. Тільки певні види діагнозів може вести сімейний лікар цього вузького напрямку, адже це відділення єдине одностатеве. Чому? Тому що таїнство жінки має бути збережено у стінах тої структури, де її лікують. Таїнство жінки буде збережено в хірургічних напрямках. Ви кажете ні. А я промовчу. Ви розумієте, я не хочу ні оцінку давати, ні далі углублятися фахово у цю тему по тій причині, що це ще все попереду. Єдине те, що жінки стали на захист служби гінекологічної, а ми це бачимо в інтернеті. Так. Очевидно, стали жінки ті, які самі лікувалися, яких спасали від смерті, яким надавали, як то кажуть, щастя майбутнього материнства, збереження вагітності. На жаль, Закарпаття більше 20% невинашування вагітності. Скажіть мені, будь ласка, а як вона буде винашуватися, якщо з погрозою на викидня вона попаде в хірургічне відділення? Звідти вийде жінка далі із здоровим плодом? Я не знаю. Мені готові на це відповісти сьогодні фахівці другого, третього рівня, міністерства? Я не знаю. Тоді про що це йде мова? Ну, це є здоров'я нації. А це вже національна безпека держави. Жінка понад усе. Здорова жінка і збережена дитина – це наше майбутнє.
Ми всі, жінки, виходячи заміж, мріємо про дітей. Народити дітей, мати сім'ю здорову, повноцінну сім'ю. І якщо якісь питання виникають, ці питання можливі тільки у спецвідділенні, де цими питаннями працює високопрофесійний колектив, медичні сестри, однозначно, які виконують дуже серйозну функцію у гінекологічних відділеннях. Почергово лікарі приходять, уходять, чергування йдуть, ургенція йде. Але і медсестри велику функцію виконують, тому має велике значення готовність колектива до такої роботи. Деонтологія, язик за зубами тримати. Ну, я ж не буду продовжувати тему, так, все-таки звичайно. Питання абортів і всього. Да ви що? Ну, це... Ну, всяке в житті случається. Ну, що, це робити в хірургії? Дійсно, тут це таке питання, на яке більше запитань ще є. А чи хочуть це хірурги? Чи треба їм це? Чи готові вони до таких нових умов праці? Ви знаєте, можна по-всякому сказати і назвати, ми є люди, поняття людський фактор, люди бережуть свої робочі місця, бояться втратити і то, що мають, і тому збоку споглядати, краще промовчу, можливо, мене це перейде, і я залишуся на роботі, бо тепер така біда, такий сумбур, реформа, кожний по-своєму її робить. Ні, не можна робити кожний по-своєму. Є колективи, є рішення колективу, є профспілка, в мене, до речі, всі питання по питаннях переводів, звільнень, скорочень. Я теж скорочувала. Скорочувала, а як же? Скорочувала і штатні одиниці. І навіть прийшлося скорочувати і людей. Але я в першу чергу дивилася, що можна з допоміжної служби скоротити, щоби максимально на робочому місці залишити лікаря і медсестру. Тому що це є дорогий скарб для держави – вивчити лікаря, вивчити медсестру, надати їм можливість отримати другу вищу освіту. Це тепер іде тільки в ногу з часом, а у нас це вже, слава Богу, декілька фахівців в районі є з другою вищою економічною освітою, менеджери, магістри. Розумієте, це серйозно – кадри готувати, дублерів готувати. А як же? Життя продовжується, ми молодими приходимо, життя проходить як один момент, і ми уходимо, а після себе маємо лишити серйозні кадри, які хочуть і будуть працювати в державі. А зараз це в реформі в деяких регіонах тема дуже непроста. Тому я вважаю, що питання рішення влади, робити це чи не робити, треба нам це чи не треба, я не хочу сьогодні углублятися в тему політичних мотивів, особистих амбіцій, закарпатської зависті. А як же? Ну, постулатів є. Ну, звичайно. Так, про що тут говорити? Але здоровий глузд, професійний рівень і дипломатичний підхід до кожного окремого випадку мусить бути збережений і тоді, як ви сказали, первинка 60%, це не малий відсоток, як то кажуть, позитива реформи, але це позитива первинки. А ми побачимо, скільки відсотків буде казати позитивно в цьому напрямку, коли буде мова йти про завершення реформи другого і третього рівня. Як населення України сприйме цю тему? Це дороговартісна медицина, високоспеціалізована. Там фахівці мають бути the best. Значить, їх готувати треба ще довше. Можливо, ще довше. Хоча й на первинці мають фахівці високого рівня працювати, бо, як кажуть мої лікарі, Вікторіївна, ми вже тільки що не оперуємо і роди не приймаємо, все вже маємо лікувати. І лікування в стаціонарі – це вже направлення від сімейного лікаря. Угу. Тут уже стаціонар залежить від сімейного лікаря, куди лікар перенаправить хворого на лікування. У цю структуру лікарську, у другий рівень іншого району, на третій рівень ту лікарню. Ну, тут уже залежить від фахового рівня працівників тої чи іншої лікарні, того чи іншого закладу охорони здоров'я другого, третього рівня. Це вже напрямок іде направлення сімейного лікаря. До кого? Отут друга іде ситуація непроста, ну тільки до висококласного спеціаліста. Куди? В яке місто? Частний бізнес, ну, ви розумієте, ці структури, вони роблять певну напругу і заставляють всіх працювати в тому плані, що є здорова конкуренція медичних працівників. Супер! Але не у кожного є кошти. Ну, так, звичайно. Основна маса населення хоче і мріє далі лікуватися в комунальних, державних закладах, і щоб їх там фахівці високого рівня лікували. Це є право конституційної людини лікуватися
причому лікуватися гідно. Тим більше, що декларований хворий, за ним йдуть уже відповідні кошти, і ці кошти перерозподіляються в залежності, чи хворий лікується на першому рівні, чи він вже на другому, чи на третьому рівні. Третій рівень теж дуже чекати хворих до себе по направленню спеціалістів. Ну, тема непроста. Так, у цих умовах краще бути друзями, колегами, доброзичливцями, один одному допомагати, і щоб хворі не чувствували різницю в наданні допомоги, і щоб хворі, як то кажуть, бачили тільки позитив у реформі. Побачимо. Поки що питань більше, ніж відповідей на ці питання. Так. На жаль, так. Дякую дуже гарно за те, що завітали до нас, що допомогли трішки розібратися у цих питаннях. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у гостях у нас була пані Вікторія Лані, це головний лікар комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Мукачівського району, Мукачівської районної ради». Також це голова громадської організації медичних працівників Мукачівського району і заступник голови обласної громадської організації при ОДА. Я ж з вами прощаюся до нових зустрічей, бережіть себе і нехай все буде добре.